Перейшли із нижнього двору замку в середній двір. І коли ворог все ж таки проходив оці перешкоди, які тільки що ми з вами прийшли, в середньому дворі його чекала ще більша неприємність, оскільки прямо перед собою ми бачимо найдавнішу частину замку, куди ми зараз з вами підемо. Це, власне, та частина, яка формувалася ще, ядро якої формувалося ще в далекому 14 столітті, якраз за цього князя Федора Коріятовича. Бастіони, які ми бачимо націлені на нас, на них також ставилися гармати, і в випадку небезпеки ворог опинявся ніби в пастці. Тобто йому вліво-вправо не було куди дітися, ззаді напирали сили ворога. І відповідно з верхніх бастіонів вівся такий обстрільний вогонь, і фактично ворог був в дуже неприємній ситуації, як такий. А також саме тут знаходилися казарми, в яких перебував численний гарнізон, який обслуговував потреби замку і призначався для його захисту. Ми з вами проходимо далі і по дорозі будемо бачити багато пасток різноманітних і так далі, оскільки верхній двір, двір князя Федора Коріятовича, був найбільш захищеним на території Мукачівського замку.